вітання. Це Алекс Йоан і проєкт «Лікар онлайн». Просто зараз ми, як зазвичай, говоримо про найцінніше, про здоров'я. І традиційно вже у нашій студії фахівці із провідних запорізьких медичних закладів. І сьогодні це Олександр Семидоцький, голова комісії тимчасової непрацездатності і лікар-онкохірург. Олександре, вітаю вас в нашій студії. Так, добрий день. А давайте, напевно, розпочнемо нашу розмову з того, з таких організаційних моментів. Розкажіть, будь ласка, як зараз працює ваше відділення? Наскільки завчасно можна потрапити по запису на прийом, записатися? Щодо стосовно до відділень, ми поновили роботу майже на 100%. Так, відділення клініці працює як терапевтичного, так і хірургічного профілю. Забезпечення в повному обсязі, да, і обстеження. Щодо попадання на прийом до спеціалістів, да, можна записуватись як за телефоном, як і онлайн. Можна попитатися і без запису. У порядку живої черги. Наш реєстратор, якщо тут треба до пацієнтів, да, якщо звернувся пацієнт за ургентною допомогою, тобто треба надати зараз йому допомогу, звісно, реєстратор знайде того спеціаліста, який потрібен цьому пацієнту. Якщо це планова консультація, да, треба, ну, скажімо так, треба записуватись. Чому? Якщо пацієнт хоче звернутися з хірургічного профілю, да, на консультацію, наш лікар може бути в операційній. І може бути в операційній півдня. Тому, щоб не очікувати, да, пацієнту, ну, треба записуватись. Скажімо так, черг якісь там нема великих, ну, реєстратор підбере і годину, і день, коли от пацієнту більш потрібно. Олександре, скажіть, зараз і прийом, і консультація, і діагностика, і хірургічне лікування, все це доступне? Все це доступно, да. Я ж кажу, майже на 100% ми поновили повністю роботу, операційний блок працює. Прийом, стаціонар як денний, так і повсякденний, все працює. А тепер, власне, до вашої спеціалізації, так, це онкохірургія. І з якими проблемами зараз стикнулися ті хворі, які, власне, от хворіють на цю низку захворювань? Спочатку дій на нашій землі неньки онкохворі стикнулись з проблемами, їх безліч було. Їх безліч. Ми спочатку не розуміли, да, що відбувається, тим паче і онкохворі, куди треба йти, куди ховатись, де лікуватись. По-перше, це медикаментозне забезпечення. А саме онкохворі щоденно потребують знеболюючої терапії. А як ми знаємо, в перший місяць, березень, да, аптечні пункти, ну, фактично не працювали через брак. І знеболюючі те ж саме. Тому це було першим, що нам треба було шукати, і щоб було повністю забезпечення, це знеболюючими препаратами. Щодо стосовно спеціального лікування, там, хіміотерапії, да? Ну, з променевою терапією проблем не було і немає. Це установа, і пацієнт приходить і лікується. Що стосовно хіміотерапії, як до війни, так і в теперішній час, якщо казати, це профільний заклад, да, протипухлинний центр, з хіміотерапією не було важкостей і випросів, але є місця окуповані. От там жах, нам тільки догадуватись треба, що там происходить. В Мелітополі ми знаємо, що онкологічний центр обстріляли. Да? Хто там буде лікуватись? Нікого. Що там происходить з пацієнтами, теж ми не знаємо. Є допомога волонтерська. Оце велика роль, яка відіграє в окупованих місцях.
Я знаю, є у нас волонтери, лікарі-волонтери в нашій клініці, які займаються і хіміотерапією, препаратами доставали і передавали в окуповані місця. Да, це не було легко. Ну, десь справляємося. Що там на зараз відбувається? Це складне питання. Це дійсно складні запитання, але Запоріжжя приймає щоденно дуже велику кількість переселенців. І особливо ті, хто потребують медичної допомоги, вони тут намагаються її здобути. Скажіть, як бути зараз тим, хто із тимчасово окупованої території приїхав сюди і потребує саме онколікування? Вони можуть тут продовжувати отримувати допомогу? Чи там потрібно курси тої ж хіміотерапії наново починати? Тобто, як ці моменти вирішуються? Щодо стосовно переселенців, так, у нас є чіткі інструкції наказу охорони здоров'я, які ми виконуємо. І ці накази і обновлюються, і доповнюються, і з переліком лікувальних закладів, з переліком медикаментозного забезпечення. Так, є переселенці, які, скажімо так, немає в них документів, медичних документів, так як в медичних закладах ці медичні документи зберігаються. І щодо діагнозів, ми відталкуємося від діагнозу, да, щоб провести лікування, тут є невелика складність, тому що по діагнозу ми розпочинаємо лікування. В деяких випадках все на словах пацієнта. Да? Деякі документи вони нам показують, але достовірності проведення хіміотерапії, того чи іного протоколу і схеми хіміотерапії ще розбираємось. Ну, допомога є. Допомога є, і є як і безкоштовна допомога, це по прийому, по консультаціям, є знижки і на обстеження, і в нашій клініці все це є. А як наразі у Запоріжжі можна отримати хіміотерапію безкоштовно? Вона і залишається безкоштовно, правильно? Залишається безкоштовно. Тобто наразі з цим проблем немає? Немає. Ну, є ряд, який потрібно все ж таки виконувати, то, що забезпечує нас держава да, хіміопрепаратами, треба звертатись і до сімейного лікаря. Так як у переселенців сімейних лікарів, ну, на жаль, на сьогоднішній день ну, немає, да, немає доступу. По наказам можна, щоб звернутися до хіміотерапевта по профілю, да, що треба? Треба електронне направлення від сімейного лікаря. Щоб на сьогоднішній день щоб звернувся. Тобто і у нас первинна ланка є, ми виписуємо ці електронні направлення, і з електронним направленням пацієнт йде на консультацію. Тобто можна звернутися до лікаря-терапевта, приміром, клініки, так, і отримати це електронне направлення, і вже бути спокійним, і що все вдасться. Без декларації. Тобто на сьогоднішній день і без декларації, без укладання декларації, можна дати електронне направлення, і пацієнт піде по профілю вже на консультацію, хіміотерапевту. Це може бути і онкоконсиліум, і так далі. Дуже добре, що ця система налаштована. Скажіть, якщо наразі людина готується до оперативного втручання, так, чи потрібно, аби от до клініки потрапити тести на коронавірус? Наскільки завчасно? Тобто, як зараз працює ось ця галузь? Я скажу так, ніхто не відміняв тести. Тобто, ну, ми проводимо тести, але це вже в легшій формі, так? Якщо було раніше, там треба було здавати, проходити ПЦР, обстеження, яке займало там 3 доби, тепер можна все зробити в день, коли пацієнт поступає. Тобто є експрес-тести, визначають негативний і, будь ласка. Тобто це можна зробити в день, коли пацієнт поступає. Да. Які наразі умови проведення оперативного лікування в клініці? І стосовно стаціонару, чи є можливість, наскільки довго є можливість залишатися в стаціонарі зараз?
умови госпіталізації, да, вони і залишаються. Тобто є перелік аналізів. Від аналізи потребують не тільки для хірурга, так? Аналізи потрібні, щоб скоригувати патологію і був доступ до операційні. Так? Треба аналізи і для анестезіолога, і для, якщо є супутня патологія, так? Кардіолог, терапевт, пульмонолог, гастроентеролог, це все потрібно. І ну, яка по госпіталізації, так, якщо у нього, у пацієнта є патологія в аналізах, чому йому перебувати у стаціонарі? Тобто він може скоригувати там у терапевта в амбулаторно-поліклінічних умовах. Ну, якщо це дозволяє його здоров'я, так, ми рекомендуємо коригувати, а потім звертатися, да? Тобто налагодили аналізи, налагодили його супутню патологію, що дозволяє пацієнту перейти до плану хірургічного лікування. Щодо госпіталізації, у нас є як денний стаціонар, так і цілодобове перебування. Ми виписуємо пацієнта тоді, коли його загальний стан скоригований. Він потребує, наприклад, є острий період, да? Острий період, який післяопераційний. Тут ми це коригуємо, щоб не було якихось ускладнень. Да? Тобто треба його підлікувати післяопераційно, антибіотикопрофілактика і так далі. Якщо лікар-хірург бачить, що в принципі скоригований його стан, по перев'язкам він може справлятися амбулаторно-поліклінічно, приходити к нам на перев'язки, то, звісно, пацієнт може бути виписаний додому. Чи доступні всі специфічні препарати, які потрібно? По препаратам, зразу скажу, немає у нас ніяких проблем. І давайте поговоримо, напевно, про діагностику, тому що, говорячи про онкопатологію будь-яку, та й не тільки про онкопатологію, а про онко, так зокрема, точніше, цьому дуже велику увагу потрібно приділяти, вірній діагностиці і вчасній діагностиці. Що стосовно до обстеження. Обстеження – це перший пунктик, перед яким ми ставимо багато задач. Так? Щоб установити діагноз. Тобто є у нас перечень обстежень, скажімо, вони стандартні, так малий арсенал. Це стандартні обстеження нам дають змогу відрізнити від добро і зло. Так? Якщо нам вдається в цьому стандарті відрізнити добро чи зло, от тоді ми вже більш розвернуту діагностику приміняємо. Якщо це доброякісне новоутворення, яке це може бути стандартне? Ну, наприклад, якщо ми візьмемо новоутворення молочної залози, так? Ми не знаємо, якого походження. Але стандартно, що ми порекомендуємо пацієнтам? Це пацієнтки. Це усі ультразвукове дослідження молочних залоз, мамографія. Це стандарт. Ми його виконуємо і дивимося. Так? Якщо це в сторону доброякісного новоутворення, тоді із розширеного до обстеження нам треба зрозуміти. Це ми можемо можем оперувати, а ми можемо спостерігати за ним. Так? Якщо, яку тактику обирати, так? Да, так. Якщо це все ж таки в сторону злоякісного новоутворення, тут розширений список вже дуже багато. Злоякісне новоутворення треба доказати. Це може бути і біопсія разна, це може бути трипан-біопсія і тонкоігольна біопсія, а також це вже і доповнюючи і комп'ютерна томографія, то ми вже розширяємося повністю. Нам треба встановити 100%
правильний діагноз, щоб підібрати 100% правильне лікування. Угу. Без діагностики ніякого лікування і не буде, і не може цьому бути і речі. Зараз настає вже теплий період, і ми всі розуміємо, що шкіра наша буде піддаватися більшій інсоляції. Тут ну, традиційно, напевно, але про це неможливо не говорити. Поговоримо про меланому. Меланома. Якраз співпала наша зустріч, і це травень, так? Травень – це день діагностики меланоми. Що казати про меланому? Меланома – страшне захворювання, злоякісне захворювання, не тільки шкіри. Так люди знають, що це вроді як злоякісна хвороба шкіри, ну не тільки шкіри. Меланома не відбувається, скажімо так, на здоровій шкірі, якщо ми кажемо про шкіру. Є ряд факторів негативних, да, які може бути як пусковим механізмом, або може спадковий фактор може призводити. Але по совокупності, багатьох цих факторів, от, вони можуть бути пусковим механізмом. Тобто сонячна інсоляція, ну, скажімо так, не може бути одним фактором, який, ну, скажімо так, є у нас пігментні неласи, так? Сонячна інсоляція як один фактор, ну, навряд ли призведе до злоякісного новотворення. Якщо сонячна інсоляція, імунна система, фототип шкіри, якесь травмування цих пігментних неласів, так, воно все може бути одночасно, і тоді, ну, це не відбувається в один день. Да? Mm-hmm. Так, пацієнт може сам спостерігати, як його родинка змінюється. Mm-hmm. І тоді треба звертатись до лікаря. А наскільки може розтягнутися оцей період? Тому що, як ми всі звикли, ми помітили, ну, якесь новоутворення на шкірі, приміром, та ж родимка, так, бачу, що якось я її там чи подразнила, чи якось звернула на неї увагу, зрозуміла, що щось трішки змінилося. От від цього моменту скільки може пройти часу, що вже буде пізно звертатися до лікаря і очікувати на гарні результати? Важке запитання. Давайте спробуємо прикладом. Угу. Так? У нас є два чоловіки або жінки, які помітили якесь змінюється забарвлення, да, розмір. Угу. І одна людина буде спостерігати за цим процесом. Угу. І не вдаватися в подробиці, що з ним відбувається. Угу. Зараз є, ну, от якраз у цей момент, скажімо так, не до цього, mm-hmm. так? І він може спостерігати 3 місяці за цим. Другий чоловік, жінка, ну, людина, помітила щось негаразд і звертається до лікаря. Оцей, який спостерігає за цим, він може приміняти як народну медицину, да? Допомога друга, допомога інтернету, так. І проводить самолікування. От самолікування хочу застерегти, будь ласка, не треба цього робити. Меланома – дуже коварна, підступна, злоякісна хвороба. Вона, як сказати, вона не любить, коли… Коли якось якийсь проміжок часу не прибігає до лікування. Може, чим вона коварна? От ми кажемо, да, коварна. Вона дуже дає швидке розповсюдження по всьому тілу, метастазування. Оця людина, яка прийшла завчасно, так, звернулась, ми можемо прооперувати, і 95% вона буде вилікувана повністю і проживе своє щасливе життя. А оцей, який спостерігає, він може вже від моменту, коли помітив, що щось відбувається не так, там пройде від 3 до 6 місяців, він може вже прийти з метастазами. Mm-hmm. З метастазами, ми знаємо, меланома дуже-дуже важко лікується.
дуже важко. Променева терапія в меланомі зовсім не приміняється. Щодо стосовно хірургічного лікування меланоми, це перший етап, який дозволяє не тільки хірургічно провести лікування, а встановити її діагностику. Меланома стадіюється, так, як і всі онкологічні захворювання. Але в меланомі дуже важливо не розповсюдження, то, що ми спостерігаємо очима, так? А розповсюдження в товщу шкіри. Оце дуже-дуже такий момент, який нам треба знати, щоб поставити правильно стадіювання і перейти к лікуванню. Якщо в структурі шкіри меланома, да, меланоцити, тоді у нас тільки висічення і все і спостереження. Але якщо пройшла всю товщу кожу шкіри, то треба оцей розширений список до обстеження на предмет виявлення метастазування. Ну і із цього вище сказаного ми розуміємо, що дійсно пункт номер один – це вчасне звернення до лікаря. І так, лікар запропонує однозначну діагностику. Так. Якою має бути діагностика? Якщо стосовно, ми кажемо про новоутворення шкіри, так? Першим діагностичним являється це цифрова дерматоскопія. Це вже не новинка, але вона є в стандартах обстеження доброякісних, злоякісних, любих новоутворень шкіри. Що ми за допомогою дерматоскопії? Ну, по-перше, дерматоскопія – це візуальний метод обстеження. Не потребує яких втручань. Так? Угу. Ми бачимо структуру цього новоутворення. І по параметрам ми можемо відрізнити від добро від зла. Так? Угу. І пропонувати вже пацієнту, що треба з цим робити. Якщо це доброякісне новоутворення, і ми не бачимо ніяких структурних змін, ми можемо пацієнту порекомендувати спостереження. І через деякий час, щоб він приходив. Так? І у нас в клініці є електронна система, де ми зберігаємо всю інформацію. Зберігаємо, тобто можна продивитися в часі, так? Так, ми можемо вже в динаміці спостерігати за цим новоутворенням. Якщо ми бачимо структурні зміни, ну це ще не злоякісне новоутворення, звісно, ми порекомендуємо, треба робити оперативне лікування. Тобто ми профілактично вже лікуємо пацієнта. Тобто це не лікування, а профілактика онкологічних захворювань. Ну, а якщо вже ми бачимо, що це злоякісне новоутворення, ми вже рекомендуємо це розширити список для госпіталізації і так далі. А скажіть, чи можна у вашому відділенні зробити операцію по видаленню просто шкірних новоутворень, суто, навіть якщо це і з естетичної точки зору дивитися? Як з медичної точки зору, так і естетичної у нас проводяться такі операції, як амбулаторно-поліклінічні, так і стаціонарні. Тобі ж, у нас є методики, у нас є добрі, гарні апарати, які з косметичним ефектом, з естетичним, і звертаються різні люди. Так? Угу. Чоловікам, ну, скажімо так, байдуже, як його будуть лікувати. А от жінки, так, ми не повинні залишити за собою слід, який пацієнт буде вспоминати щоденно, глянучи в дзеркало, що цей лікар мені зробив. Треба зробити так, щоб пацієнтка, коли смотрив в дзеркало, не згадувала лікаря. Тому у нас це є. Олександр, я знаю, що клініка пропонує зараз на період воєнного часу певні льготні, скажімо так, пропозиції, знижки. Розкажіть, будь ласка, так, про неї. Що стосовно до обстеження, у нас є знижки для переселенців і також знижки для наших захисників. Що стосовно наших захисників, це безкоштовно, це у нас консультативний прийом, так, первинної допомоги. Це у нас є в клініці. Пане Олександре, я дякую вам за сьогоднішню нашу розмову. Дякую, що приділили нам свій час. Дякую вам і хочу звернутися до глядачів і хочу застерегти.
Якщо ми вспомнимо, у нас 2 роки був коронавірус і ще і війна, і люди все менше і менше звертаються не за допомогою, а за профілактичними оглядами. Це є та частина, ця структура, яка може вас уберегти від злоякісної хвороби. Дякую. Це був Олександр Семідоцький, голова комісії тимчасової непрацездатності, а також лікар-онкохірург. Дякую вам за приділений час до нашої програми. Бережіть себе, будьте здорові, пам'ятайте, все буде Україна. Висококласні фахівці на сторожі вашого здоров'я. Клініка «Мотор Січ» – це один з найкращих медичних закладів на Південному Сході України. Поліклініка на 800 відвідувань, потужна діагностична база, лікарі з багаторічним досвідом, сотні здорових пацієнтів. Наша адреса – Запоріжжя, Білова, 6. Телефони 099-239-78-79, 068-018-55-65 або 099-644-95-19.